Добрий вечір. Ми з України. Це наш випуск «Coral Late Night Show». Внечерговий випуск і перший випуск в цьому році. І ми довго думали, як почати і починати. Лі, взагалі, я насправді зараз тільки думаю, що про що вам розповідати, тому що ще голова ще в музиці. Мене звати Дмитро Радзецький, я один з співзасновників цих передач. Ми разом з Максимом Коломієцем, чому саме ми і називаємося КОРА, тобто це Коломієць і Радзецький. Ми на базі Національного центру Олександра Довженка в Києві організували таку арт-лабораторію, арт-куб, як ми назвали її, КОРА. І з минулого року, з грудня навіть позаминулого року, організовували такі стріми з концертами, провели їх 30 випусків. І в цьому році це перший. Подивимося, як ми будемо їх проводити. І саме цей ми вирішили зробити з такою ціллю, щоб підтримати українську спільноту, культурну спільноту, ініціювати якісь благодійні внески в будь-якому розмірі для того, щоб якось допомагати українцям, постраждалим українцям в нашій такій дуже нелегкій ситуації в ці дні. Ось, і я майже місяць ніяк не міг взяти в руки інструмент, щоб щось почати грати, щось робити, але з часом зрозумів, що кожна людина повинна робити те, що в нього найкраще виходить, і цим вже будувати наше майбутнє, нашу країну. Це моя думка, можливо, вона суб'єктивно, але все одно я вважаю, що у кожного з нас є, можна так сказати, професія і так далі, і так далі. Я хочу одразу наголосити про те, щоб ви писали в чат, задавали питання, будемо спілкуватися, я буду розповідати про музику, яку я буду сьогодні грати. Обов'язково, прямо от обов'язково, цього разу я дуже особливо на цьому ставлю акцент щодо благодійних внесків. Тому що ми збираємо це для українців, для постраждалих українців. І номер картки для переказів, він закріплений в чаті, він також буде з'являтися в відео. І для тих, хто знаходиться за кордоном, ви можете робити перекази на PayPal. Також контакти PayPal будуть зазначені. Ось, ну, здається, все, що хотів сказати, сказав. Я почав з такої маленької інтродукції, вступу для настрою, для стану сьогоднішнього виступу. І, можливо, там хтось вже щось пише, я зараз подивлюсь. Да. Hello everyone for our European and not only European viewers. Forgive me my English, please. It's not perfect. І зараз я заграю композицію. Вона з репертуару нашого дуету з братом Сергієм Радзицьким, вона називається «Перечуття». Це перечуття усього хорошого, що буває в нашому житті, перечутті якихось звершень, зустрічей. І я навіть зараз відчуваю, що це перечуття, всі ми знаємо чого. І ось про це перечуття, про це відчуття перечуття буде наступна композиція. Я навіть підготував маленький текст на англійській мові для того, щоб ті, хто дивляться нас за кордоном, могли послухати in English about next piece. Piece called Foretaste. This is piece about the feeling of anticipation. The anticipation of a good, bright future, good news, everything that we look forward to. Thank you.
Це була композиція «Перечуття» Foretaste. Чи пишуть щось в чат? Да. I'm very glad. So many viewers. Наступна композиція, яку я зараз заграю, вона називається... Це дві композиції. Маленька така прелюдія, невеличка. Вона називається «Невидимий птах» – «Invisible Bird». І наступна композиція – «Особистий простір» – «Personal Space». In English about next piece. Personal space. This is a piece about the inner state, about personal experiences, about the need to be in an internal dialogue with yourself. Не забувайте про донейти, благодійні внески, номер картки та PayPal, зазначений в чаті. Thank you.
Це була композиція «Особистий простір». Дуже дякую за відгуки. Нагадую про благодійні внески, про донейти. Номер картки зазначений в чаті і номер PayPal для донейтів. Будемо дуже вдячні. Зараз наступна композиція, яку я заграю, насправді я її дуже давно вже виконував в своєму репертуарі і в нашому репертуарі з братом Сергієм. Але так вийшло, що останній, мабуть, навіть рік або більше ми її не виконували. Ну так просто в програмі виходило, що ми її не виконували. Це наша фантазія на українську народну пісню «Вечір на дворі». Можна так сказати, що це наша вже друга фантазія, тому що перша фантазія цього твору була написана нашим батьком Юрієм Радзейським просто для класичної гітари, а ми її трохи вже адаптували для нашого складу, і зараз я її виконую. Special in English. Ukrainian traditional song, folk song, Evening Outside. An interpretation of the Ukrainian folk song, An Evening Outdoors, written by my father, Yuri Radzetsky. Thank you.
Це була українська народна пісня «Вечір на дворі», «Фантазія». Не можу одночасно грати, думати про наступний твір, дивитися в чат. Мабуть, треба не дивитися в чат. Дякую всім, хто дивиться наш стрім. Зараз буде композиція наступна. Вона називається «Тимчасові незручності». Це сольна моя композиція, яку я написав спеціально з такою ідеєю «One Man Band». Тобто, щоб одному музиканту з одним інструментом, з електронікою, можна було виконати всі музичні інструменти з луп-станціями, луп-машинами, які будуть повторювати за мною мої звуки. І ось так побудована ця композиція, яку я разом з собою на екрані зараз виконую. Next piece, Temporary Inconvenience, is a piece about the ability to experience and deal with temporary inconvenience. Це була композиція
тимчасові незручності. Мені необхідна третя рука. А зараз буде композиція, яку я сьогодні виконаю вперше. Я трохи хвилююся. Це композиція не мого авторства. Це твір, така маленька мініатюра, насправді, гітарна, сольна, американського гітариста-новатора Майкла Хеджеса. Це один з таких дуже незвичних музикантів, гітаристів, які винаходили постійно якісь техніки виконання, але окрім цього вони і просто вміли грати дуже чисто, дуже якісно, дуже красиво. І ось наступна композиція якраз про це. І я її слухав, цю композицію, напередодні усіх відомих нам подій, ще на початку лютого слухав, так просто натикався на цю композицію в своєму плейлісті, і потім вже в березні, в лютому, в кінці лютого я її згадував, і вона якось дуже так дивним чином перекликалася з станами, з відчуттями, які можуть бути. Вона зовсім не, можна так сказати, не драматична, але така більш споглядальна, і в ній, ну, я так насправді підбираю зараз слова, але в ній є якась така надія. Це найголовніше. Композиція називається «Оголений пагін». Next piece. A miniature by the American guitarist novator Michael Hedges. I will perform it for the first time today. The Naked Stalk. Будь ласка, робіть донейти, благодійні внески, номер картки закріплений в чаті і PayPal for our European and American friends. PayPal in chat. Thank you.
Це була композиція Майкла Хеджеса «Naked Stalk». Так, що там у нас далі? Насправді дуже, дуже незвичні відчуття, тому що майже весь минулий рік вдавалося виступати вживу і трохи вже призвичаєвся до нормальних концертів з оплесками, з аплодисментами, а тут так майже в тиші виконуєш музику, спілкуєшся з чатом. Зараз я зіграю композицію «Токата». Це твір мого батька Юрія Радзецького. Це друга частина сюїти «Вчитель танців», написаної за мотивами твору п'єси іспанського драматурга Лопе де Веги. І частина друга «Токата». «Токата» – the second part of the suite called «Dance Teacher», based on the play of Spanish playwright Lope de Vega. This piece by my father Юрій Радзецький. Нагадую про благодійні внески, донейти, номер картки і PayPal закріплені в чаті. Thank you.
Це був твір Юрія Радзецького «Токатто». Ну і поступово вже наближуючись до завершальних композицій сьогоднішнього концерту, я ще раз нагадую про необхідність робити благодійні внески, номер картки і PayPal зазначений в чаті. Зараз я заграю композицію, поки буде її запускати. Ця композиція така дуже незвична, вона також з репертуару нашого з братом Сергієм дуету. Вона називається «Фальшиве дзеркало». «Фальшиве дзеркало» – це картина бельгійського художника-сюрреаліста Рене Магріта. Ось ця картина. І коли ми писали цю композицію, у нас була така ідея зробити таке, як відображення по формі композиції, відображення. Вона починається і закінчується однаковою мелодією на початку і в кінці. І ми наче протягом своєї композиції наближуємося до свого відображення в дзеркалі, і в середині композиції відбувається таке дивне сюрреалістична подія, така звукова, наче ми пройшли крізь це скло і опинилися в задзеркаллі. Або можна собі уявити навпаки, що ми були в задзеркаллі і повернулися в наш реальний світ. Ось така композиція «Фальшиве дзеркало». Next piece called «False Mirror». This piece is based on a painting by the Belgian surrealist artist René Magritte. This is a kind of a surreal story. At the beginning we seemed to be looking at our reflection in the mirror, gradually approaching it. And at some point we hear the strange sound in the middle of the piece, as if we go through the glass and find ourselves in the mirror. Or vice versa, at the beginning we were in the mirror and are gradually returning to the real world. Thank you.
Це була композиція «Фальшиве дзеркало». Нагадую про благодійні внески, донейти, номер картки та PayPal, зазначений в чаті. Зараз буде фактично остання композиція. Це твір американського композитора-мінімаліста Стіва Райха. Мабуть, найвідоміший твір для гітари в цьому напрямку, в напрямку музичного мінімалізму, американського мінімалізму. Цей твір був написаний ще на початку, в першій половині 80-х років, спеціально для джазового електрогітариста Пета Метені. І чим цікавий цей твір? Тим, що він написаний для ансамблю, ну можна навіть сказати оркестру, з 11 електрогітар. 9 електрогітар, 2 бас-гітари. І він дуже незвичний, взагалі музичний мінімалізм, це такий напрямок. У різних композиторів він дуже різний, але ось у Стіва Райха, мабуть, це така основна риса, коли маленька якась репліка, мелодія може повторюватись дуже довго, і ми не помічаємо, як з кожним повторюванням в ньому щось змінюється, і нас цей потік за собою несе, ми відчуваємо ось ці зміни, ми не відчуваємо часу, ми тільки відчуваємо цей потік, і ось ця музика, вона так затягує. Цей твір називається «Electric Counterpoint», він написаний в трьох частинах, такий дуже крупний, великий твір. Я намагався виконувати, пограти ці твори. Насправді, там по партитурі там так зазначено, що це можна виконувати з фонограмою, тобто соло-гітара, перша гітара і фонограма з решти гітар. Ну і звісно, що в гітарному музичному світі використовують найчастіше фонограму, яку створив саме Пет Метені. Ще є фонограма в виконанні Джонні Грінвуда, гітариста Radiohead. Ось, ну я спробував виконати ці твори, пограти під ці фонограми, але оскільки вони були не записані на електрогітарі, а я грав на своїй рац-гітарі, на нейлонових струнах, нігтями, я почув, що дуже різниця тембр виконання цих фонограм і мого звуковидобування. І я, як справжній перфекціоніст, вирішив записати повністю всі три частини цього твору на своїй рац-гітарі. Всі 11 гітар, бас-гітари. В мене цей запис є на SoundCloud, всі три частини. А на концертах я виконую найчастіше третю частину, можна сказати, найпопулярнішу. Ось, тож зараз я виконую твір «Стів Райх, Electric Counterpoint, частина третя». І ну, мені здається, що якщо зараз слухають хтось з-за кордону, то вони вже зрозуміли, про що я розповідаю. Next piece by Steve Reich, Electric Counterpoint Part 3. A piece by American minimalist composer Steve Reich that was written for an orchestra of 11 electric guitars. I will perform the final third part of this piece. Ще додам, що я цей твір виконую разом з самим собою на екрані, і це доволі давній запис, майже 10 років йому, і там я саме граю на 10-струнній рац-гітарі. А це 8-струнна рац-гітара. Thank you.
Це був твір американського композитора Стіва Райха «Electric Counterpoint», частина третя. Ну і вже на фактично наостанок в мене є маленька така постлюдія, яку я дуже часто зараз виконую на концертах. Перед тим, як її заграти, я хочу подякувати всім, хто дивився в чаті. Я потім окремо подивлюся запис, почитаю коментарі, тому що так не можу розпилятися на коментарі, на ноти, на техніку. Краще все ж таки грати, щось одне робити. Хочу подякувати всім, хто дивився, хто робив благодійні внески. Також не пізно ще їх продовжувати робити. Це можна робити навіть після перегляду, в повторі, хто буде дивитися цей запис. Ось. І ми сподіваємося, будемо наступного тижня анонсуємо скоро наступний випуск, будемо якось продовжувати цю ініціативу. Також хочемо наголосити, що не тільки ми вдвох з Максимом Коломійцем будемо виступати, ми хочемо заохотити усіх бажаючих до нас завітати, хто має таку можливість, до нашої студії. Ось також я сьогодні побачив, що хоч ми тут всі завдяки допомозі наших друзів все це зробили. Якщо хтось нам хоче також допомагати з цими стрімами і технічно, і естетично, і будь-яким чином, будь ласка, ми дуже будемо вдячні вам, тому що зараз нам всім один одному дуже, дуже потрібна наша допомога один одного. Ось, тож пишіть, підписуйтеся на наші сторінки в Фейсбуці Кора, в Ютубі Кора, Late Night Show, канал в Ютубі, там всі випуски наших передачі. Ось. І ну, наостанок заграю композицію. Хочу ще раз подякувати ось Євгену Пилипенко за технічні всі тонкощі, звукові і відео, Мар'яні Танській за допомогу. Звісно, Максим Коломієць, який тут нас контролює, що як ми робимо, як все це звучить в інтернеті. Також Стас Гольтваніченко, який продовжує нам робити ось ці графічні зображення, які і також він працював з нами от в команді «Ламо Україна», які робили наші минулі стріми. Я сподіваюся, що ми дуже скоро воз'єднаємося і будемо робити в тій якості, як це було раніше. Ось, і Аліні Гармаш за переклади цих текстів, які я їй написав, щоб вона допомогла. Дуже вдячні вам всім. І останній твір – це композиція англійського електрогітариста Джефа Бека. Це така маленька мініатюра, вона називається «Another Place». І я її дуже часто виконую на концертах останньою, в різних містах, коли гастролюю. І вона так дуже, дуже добре описує емоції, стани від відвідувань нових місць, нових міст, нових концертних майданчиків. Ось так. About last piece of tonight concert, Another Place. A piece by the English electric guitarist Jeff Beck, which perfectly describes the pleasure of traveling and discovering new places.